Сейф просто в шкільному класі. Для цих шестикласників не дивина. Він незвичайний, встановлений спеціально для них та ще й у навчанні допомагає. Адже сюди діти складають свої мобільні телефони до початку уроків на весь день. Усередині – спеціальні відділення, окремо для телефону кожного учня. Така новація – ідея батьків. Спілкуючись у такому активному спілкуванні, пару мозкових штурмів, і виникла ідея, що для забезпечення безпеки гаджетів, для забезпечення абсолютного спокою вчителя і дітей, бо на дітей це теж впливає, виникла ідея принести сейф, і ми її успішно реалізували. Є якісь проблеми, там, неудачі там, в школі, где-то, різне буває, да? То сейф відкривається, береться телефон, і ребенок може позвонити родителям или куди йому потрібно. Абсолютно не було ніяких неудобств. Все устраивает і дітей, і нас. А вчителі кажуть, продуктивність навчання явно зросла. Плюс педагог економить час, не витрачає зайві хвилини уроку на нагадування про те, що телефони варто сховати. Часто, якщо є якийсь переказ чи твір, звичайно, дітки намагаються десь щось підглянути, можливо, списати. І вже у них немає такої можливості, тому що телефони усі стоять в сейфі, і це все під замком. І зрозуміло, що не мають можливості десь щось підглянути. По-перше, і мені простіше перевіряти. Я впевнена, що вони самі це написали. На уроках діти зайняті тільки навчанням. Особливо це відзначають вчителі, які працюють з учнями щодня. Кажуть, школярі навіть стали більш уважними, адже їх нічого не відволікає. У нас автентичні підручники ми використовуємо. Майже кожен клас обладнаний мультимедійними дошками, проекторами, лептопи ми використовуємо, CD-плеєри та інше. Тобто в класі все-таки гаджети є. Але користується ними вчитель. І лише на благо учнів. Самі ж учні зізнаються, спочатку не були раді такій новації, та вже через місяць зрозуміли. Відмовитися від гаджетів на кілька годин не так і складно. Ну, я не хотів, чесно кажучи. А тепер що думаєш? Ну, тепер я думаю, що наші батьки зробили все правильно. Я іноді його використовувала, може бути, для того, щоб кому-то позвонити, чи... что-то сделать, но я не играла. Мы играем в подвижные игры на переменах, а не сидим в телефонах, и так легче настроиться на учебу, а не на соцсети. Я гораздо больше почав с друзьями розмовляти, гратися. У коридорах навіть накреслили спеціальні майданчики для ігор, аби дітям було чим зайнятися на перервах. Підвищення уваги і рівня комунікації між дітьми – перші результати шкільного експерименту. Зараз батьки планують встановлення спеціального фільтру на всіх гаджетах для обмеження доступу до соціальних мереж.